Найбільш неспокійною лишається ділянка фронту Авдіївка-Шахтабутівка. Ворог тут важкого озброєння не застосовує, але з настанням сутінок, щойно від лінії зіткнення їдуть спостерігачі ОБСЄ, окупанти починають стрілянину. Наші кореспонденти зараз у селищі Верхньоторецька і ось що розповіли про ситуацію на передовій. Уночі тут знову летіли кулі. Пів Верхньоторецького під українським контролем. Решта селища під владою окупантів. На даний момент перемир'я з нашої сторони соблюдається, зі сторони противника постійно, особливо в нічне время, проводяться провокації. Обстрілюють із стрілкового оружия, із автоматичних гранатометів. У день зберігається тиша. Проте військові не радять залишатися на відкритій місцевості. Тяжеле вооружение поки мовчить. З нашої сторони мінські соглашенності соблюдаються повністю. Ми на провокації не піддаємося. Увесь минулий тиждень бійці боролися з підпалами. Така тактика ворога. Щойно напрямок вітру змінюється в бік наших позицій, окупанти підпалюють сухові. Противник тут випалював буквально українські позиції. Видно, що земля горіла. Вогонь вдалося зупинити. Один із бійців привіз із дому косарку, викосали траву, заливають бруствери водою. У сусідньому приміщенні школи лікарі готуються до медогляду. Майже 200 дітей скоро сядуть за парти. У сентябрі всі вже пройшли медосмотр. Вакцини є у нас, які нуждаються. Ну, вже коли діти пійдуть в школу, щоб організовано це все робити. Лікарня зруйнована обстрілами бойовиків, тому медики в одній будівлі з учителями. Освітяни зараз на зборах розписують навчальний рік. Не все, як хотілося б, все відбувається у нас. Ну, звісно, краще б вже не стріляли, це головне, те, що нас цікавить, щоб спокійно працювати і діти спокійно вчились. То, що нам хочеться. В этом году детки прибывают и в первые классы, и в средние классы, и в старшие классы. Преподаватели возвращаются, у нас состав полный. Это хорошо. Так зване шкільне перемир'я, яке панувало у Верхньоторецькому сьогодні в день, це можливість підготуватися до навчань. Як ви бачите, школа у нас відремонтована, чистенька. Все взагалі пофарбоване. А так ще дякувати Богові, що у нас є волонтери, які нам допомагають. Школа укріплена мішками з піском. За 3 кілометри від неї армійці 72-ї механізованої бригади пильнують за ворогом. Адже вночі знову можливі провокації. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.